Пропонується в оренду однокімнатна квартира по проспекту Перемоги, 12. Квартира знаходиться на 7-му поверсі 9-поверхового будинку загальною площею 33 квадратних метри. Квартирі зроблений новий євроремонт, вбудована кухня, лоджія, балкон. Велика кімната, де стоїть зручний диван. Ремонт в квартирі новий, на кухні встановлений кондиціонер. В квартирі є шафа-купе, де ви зможете зручно розмістити усі свої речі. Є сигналізація та лічильники на воду, що допоможе вам зекономити значні кошти. Чудово підійде для пари або сім'ї з дитиною. Поруч з будинком – садочки, школи, зупинка громадського транспорту. Вартість оренди складає 11 тисяч гривень на місяць. Пропонується в оренду двокімнатна квартира по вулиці Деміївська, 13, ЖК «Сухорезниця». Квартира на 8-му поверсі 20-поверхового будинку. Будинок має підземний паркінг та закриту територію. В кожній секції є консьєрж. В квартирі євроремонт, вбудована кухня, вся необхідна побутова техніка, квартира загальною площею 54 метри квадратних, розділена на спальню і вітальню. Ванна в кафелі, душ-кабіна, бойлер, який допоможе вам заощадити кошти на комунальних послугах. В 5 хвилинах ходьби знаходиться метро Деміївська, зупинка громадського транспорту. Вартість оренди за місяць складає 16,5 тисяч гривень. Пропонується в оренду однокімнатна квартира по вулиці Кудряшова, 16, ЖК «Перероку». Квартира на 15-му поверсі 20-поверхового будинку. Будинок має підземний паркінг та закриту територію. В кожній секції є консьєрж. В квартирі євроремонт, вбудована кухня, вся необхідна побутова техніка. Квартира-студіо загальною площею 54 метрів квадратних. Ванна в кафелі, душ-кабіна, бойлер, який допоможе вам заощадити кошти на комунальних послугах. В 10 хвилинах ходьби знаходиться метро «Вокзальна», зупинка громадського транспорту та Солом'янський ландшафтний парк. Вартість оренди за місяць складає 14 тисяч гривень. Пропонується в оренду двокімнатна квартира по вулиці Льва Толстого, 25. Квартира знаходиться на 3-му поверсі 5-поверхового будинку. Будинок «Сталінка», висота потолків 3 метри 20 сантиметрів. У квартирі зроблено якісний ремонт, планування кімнат роздільне, є усе необхідне для комфортабельного проживання. Будована кухня, мебель, побутова техніка, у ванній кімнаті пральна машина-автомат. У спальній кімнаті зручне двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. На кухні є мікрохвильова піч. Квартира велика та простора, підійде для великої дружньої сім'ї. Поруч із будинком є уся необхідна інфраструктура. Є дитячий садок, школа, зупинка громадського транспорту, рядом ботанічний сад, метро Льва Толстого, 10 хвилин пішки. Загальна вартість квартири складає 16,5 тисяч гривень на місяць. Пропонується в оренду однокімнатна квартира по вулиці Данила Щербаківського, 16, 5 хвилин метро Нивки. Квартира знаходиться на 5-му поверсі 9-поверхового будинку. Будинок новий. У квартирі косметичний ремонт. Є усе необхідне для комфортабельного проживання. Кухня, меблі, побутова техніка, мікрохвильова піч, холодильник, електрочайник. Газова колонка, яка забезпечить безперебійне водопостачання. Також є телевізор. Зручна шафа, де ви зможете розміщувати усі свої речі. Два спальних місця. У ванній кімнаті пральна машина-автомат. Квартира підійде для проживання сім'ї або однієї особи. Поруч з будинком є дитячий садочок, школа, зупинка громадського транспорту. До центру міста ви дістанетесь за 20 хвилин. Вартість оренди складає 9,5 тисяч гривень на місяць. Стильна і уютна однокомнатная квартира по адресу проспект Голосеевский, 21. Дом расположился всего лишь в 5 минутах пешком от станции метро Демеевская. В квартире выполнен качественный капитальный ремонт с использованием дорогих и хороших материалов. Основной изюминкой квартиры является большой видовой балкон с приятной зоной для отдыха. В квартире уютная отдельная спальня с двуспальной кроватью и телевизором. Кухня оборудована всей необходимой техникой. Есть сварочная поверхность, духовой шкаф, холодильник. В ванной комнате новая стиральная машина, гладильная доска, пол с подогревом. Находится она на 10-м этаже 16-этажного дома. Общая площадь 42 метра квадратных. Стоимость месячной аренды составляет 13 500 гривен.